дорогі хлопчики та дівчатка! Всім привіт! Як ви гадаєте, яка гра є однією із найпопулярніших та найінтелектуальніших у всьому світі? Як ти гадаєш? Я гадаю, що це шахи. Абсолютно вірно. Недарма у нашій студії на столі розташована шахова дошка і, власне кажучи, з цими ж фігурками. Чи вмієш ти грати в шахи? Вмію, але не дуже добре. Добре, будемо про правила говорити трішки згодом, а зараз ми хочемо поговорити про історію шахів. Хто її вигадав, цих шахи, і взагалі для чого їх вигадали? Розповідай, що тобі відомо про шахи, для чого взагалі ці шахи треба? Шахи потрібні для того, щоб розвивати мозок. Шахи – це спорт, тому що, як це? Тому що спорт розвиває мишці, а мозок – це мишця. М'яз. М'яз. Так. І шахи її розвивають. Ще шахи, грають в шахи боксери перед боями, тому що це вони тренують тактику. І стратегію. Стратегію. Що таке тактика, що стратегія? Тобі відомо, що це таке? Це план наступлення. Так. План нападу. План нападу. Так. Тактика і так. Стратегія – це, власне, виконання цього плану. Так от, як ти там запланував, це ти так і рухаєш. Чим шахи можуть допомогти нам, ну, бодай, у повсякденному нашому житті? У повсякденному навіть і не знаю. Наприклад, думати, вирішувати якісь логічні завдання. Наприклад, в математиці, так, щоб прорахувати там якісь певні там логічні там послідовність якоїсь дії, так, прорахувати хто, що, де, коли, як, ти мусиш продумати, прокрутити в голові, так, і, власне, розв'язати якесь певне або рівняння, або задачу, так? Так. Ну і, власне, взагалі, як ти сказав, шахи прокачують наш мозок. Чи наші предки використовували шахи? Взагалі, ми знаємо, да, що в давнину люди дуже були розумними. Дуже багато задач, філософів, математиків були. Мабуть, що це через те, що вони грали в шахи? Ні, це через того, що не було такої річі, яка зараз дуже популярна – комп'ютер. До речі, про комп'ютер. На комп'ютері ж також можна грати в шахи і розвивати свій мозок, тож комп'ютер, я вважаю, що також не завжди поганий. Можна, в принципі, грати у, наприклад, різні інтелектуальні ігри, але мало хто це робить. Ти в комп'ютері граєш у якісь інтелектуальні ігри? Ні. А треба. Ну, якщо вже не в комп'ютері ви граєте, то можна навіть і придбати собі якісь настільні ігри і грати у них. До речі, про настільні ігри. Які тобі ще відомо настільні ігри, ну, окрім шахів? А мені відомо багато настільних ігор. Перші з них – це нарди. Це типу як шахи, але інші. Там велике поле і треба зробити коло усіма, якщо я пам'ятаю добре, то 20 фігурками. Добре. Ще й шашки, я знаю. Чим шашки відрізняються від шахів? Адже використовується одна ще та, в принципі, дошка. Вони відрізняються тим, що шахи, вони різні форми, а шашки, вони усі плоскі. Ну, в принципі, як і нарди, можна сказати. І правила гри там також трішки різні. Наприклад, в шашки ми можемо зіграти з тобою партію хвилин за 10, так? А от у шахи як довго треба грати? У шахах можна грати безкінечно. Так, а якщо ще конкурент там такий з прокаченим мозком, так, він, напевно, буде дуже довго думати, продумувати кожну фігуру. Ну і, власне, дуже довго ваша партія буде йти. У школі також вивчають і грають в шахи, так? У вас в школі грають в шахи? У нас в школі не грають. Знаю, що грають. Також для учнів це дуже таке класне заняття. І якщо у вас буде або нагода, або перерва десь, то можна і пограти в шахи. Звичайно, це буде, ну, якщо перерва, там, скільки у вас? 10 хвилин перерва, наприклад? 10 так? Чи 20. І, на жаль, партію шахів не зіграєш, але дуже класно грати в партію, ну, в шахи з друзями, тому що розвиваєш і себе, і разом з другом ви просто розвиваєтесь. Ну, а про історію шахів, хто ж їх насправді придумав, і як їх використовували ще наші предки, я пропоную дізнатися у сюжеті.
Шахи – це не тільки гра, а й чудове інтелектуальне дозвілля. А от звідки прийшла до нас ця гра та яка її історія? Настільні ігри з'явилися ще тисячі років тому. В Азії, наприклад, люди виготовляли із камінців чи дерев'яних брусочків різноманітні фігурки. Спочатку ці вироби використовували маги та чаклуни у своїх ритуалах та ворожіннях. А згодом людство почало застосовувати їх для розваг. Пращуром шахів була азартна гра під назвою «Чатуранга». Вона з'явилася у 5 столітті в Індії. Щоправда, щоб зіграти партію в чатурангу, потрібно було не два гравці, а одразу чотири. Шахівниця була поділена на 64 клітинки. Стільки ж має і сучасна гральна дошка. У кожного гравця було по 8 фігурок – король, тура, кінь, слон та 4 пішаки. Вони розташовувались по кутах шахівниці. Метою гри було знищити фігурки противника. Така гра швидко набувала популярності по всьому світу. Однак в Європі католицькі священники, дізнавшись про чатурангу, занепокоїлись. Вони вважали шахи азартною грою та намагалися заборонити її. Проте через декілька років всі заборони були скасовані. Ця гра навіть стала основною для рицарського виховання. Майбутні лицарі обов'язково повинні були вміти чудово грати в шахи. У 7 столітті у Персії чатуранга була перейменована в шатранж. Саме від цієї мови надалі гра отримала вже звичну нам назву – шахи. Коли перси атакували фігурку короля суперника, вони голосно виголошували слово «шах», а мат означав, що король повністю атакований і гра завершується перемогою одного із гравців. Зараз для гри у шахи потрібно двоє гравців, і у кожного із них по 16 фігурок – темних або світлих. Починає гру той, у кого світлі шахи. Під час кожного ходу гравець може перемістити лише одну фігурку. Граючи в шахи, людина розвиває логічне мислення та увагу. Адже гравець наперед повинен прорахувати хід кожної з фігур, стежити, чи нічого не загрожує його шаховій армії, а також знати заздалегідь, який зробити хід, щоб отримати перемогу і поставити мат супернику. Навички, які ви здобудете під час гри в шахи, неодмінно знадобляться вам у майбутньому. Не переймайтеся, якщо ви не одразу будете вигравати. Регулярна практика з друзями і рідними приведе вас до великих перемог. І перед тим, як грати в шахи, треба знати правила їхньої гри. І ми зараз з Олексієм їх і повторимо спеціально для вас. Ми беремо цю шахову дошку і зараз подивимося, яка фігура як ходить. Тепер ти можеш показувати, називати фігуру і як вона ходить, і як вона наносить атаку. А ви дивіться і запам'ятовуйте. У пішаків є два види, як ходить. У перший ход пішак може на дві клітинки. А вже вперед. Вперед. Тільки вперед. Б'є він найс. По діагоналі. Так. І він рухається тільки вперед. Він тільки... не назад він не може ходити, тільки вперед. Тільки. Йде і так. І він, якщо от ти походив перший раз, і він далі ходить тільки по одній клітинці. Тільки так. По одній. Тура. Я знаю, що у пішака є ще одна така перевага, що якщо він дійде до кінця, наприклад, займе тут позицію, так, ну, до кінця самого поля, що з ним стає? Він може стати будь-якою фігурою. Будь-якою фігурою. Починати з офіцера і закінчує... Королевою. Не королем, а королевою, так. Можна навіть турою, конем. Ну, не пішаком і не королевою. Так, наступна фігура у нас яка? Давай, перевага. Тура. Тура. Показуй туру. Тура ходить по всій території, але тільки горизонтально є вертикально. І б'є вона також? Так. По вертикалі або по горизонталі. Тобто, якщо тут буде у вас суперник, то вона може запросто його вбити. Оп і оп. Далі наступна фігура у нас яка? Кінь. Кінь ходить тільки буковкою Г. Показуй. Ось так. Три клітинки. Так, і одну або вправоруч, або ліворуч. І ще перевага у коня в тому, що він може перескакувати через фігурки. Тобто, якщо тура знаходиться якщо за фігуркою, да, вона не може рушити, а кінь може що? Перестрибнути. Перескокнути. Так, переступити. Так. Абсолютно вірно. Наступна фігура у нас? Офіцер. Ось цей офіцерчики, вони знаходяться також біля короля і королеви. Що про офіцерів тобі відомо? Про офіцерів мені відомо, що вони стоять на двох різних клітинках кольору, так. І вони повинні тільки ходити по своєму кольору, а тому що вони по горизонталі ходять.
По діагоналі. По діагоналі. По діагоналі. А чорний офіцер по чорних діагоналях всієї шахової дошки, і білий офіцер по білих діагоналях всієї шахової дошки. З офіцерами зрозуміло, і б'є також офіцер по діагоналі. Наступно. Королева ходить, наприклад, королева стоїть тут, вона може і горизонтально, і вертикально, і як хочете. І не на одну клітинку. Може вона або на одну, або на всю горизонталь, або на всю вертикаль, або навіть, ой, на всю діагональ. У нас навіть уже в шахи. Самі б'ються королевою. Ой. Так, і ще остання наша фігурка, яка, власне, і впала. Король. Комусь ми поставили вже мат, так? Що тобі відомо про короля? Про короля мені відомо, що він ходить як королева, але тільки на одну клітинку. Всього лише на одну клітинку, уявляєте? Хоч король саме такий високоповажний гість, так, на нашій шаховій дошці, але він може ходити або праворуч, або ліворуч, або прямо, ну, коротше, або по діагоналі, на одну клітинку. Що король, яку роль відіграє король на шаховій дошці? Король відіграє роль на шаховій дошці, якщо його вб'ють, то... Його навіть не вб'ють, йому можуть поставити що? Шах і мат. Що таке шах? Шах... Це шах, це коли якась фігурка може, ну, загрожує, так, королю, угу. І він може втекти. А мат – це вже тоді, коли фігурки оточили короля, і король уже просто не може втекти, і йому оголошують мат. Тож, докладніше про правила гри у шахи ми вам покажемо у нашому сюжеті, а ми давай з Олексієм грати партію. Давай? А ви дивіться сюжет. Якщо ви ще не вмієте грати в шахи, то навчитись цій грі зможете дуже просто. Головне – засвоїти кілька простих правил і постійно практикуватись. На шахівниці ми бачимо фігурки. Кожна з них пересувається або, як кажуть шахматисти, ходить по-різному. Кожна фігурка по-своєму особлива. Найнижчі за своїм статусом є пішаки. 8 таких фігурок розташовані на всій горизонталі дошки. Переміщувати пішака можна на одну клітинку і тільки вперед. Назад пішак не ходить. Якщо фігурка ще не ходила, то один раз вона може стрибнути аж на 2 клітинки, а вже потім тільки на одну. Атакує пішак тільки фігурки суперника, що стають по діагоналі від нього. Однією з переваг пішака є те, що дійшовши до протилежного краю дошки, гравець може обміняти цю фігурку на будь-яку іншу, цього ж кольору, окрім короля. Тури – ці дві фігурки стоять по обидва краї горизонталі. Пересуватися можуть на будь-яку кількість клітин по вертикалі або горизонталі. Атакує фігури противника так само, як і ходить – прямо. Наступна шахова фігура – кінь. Їх по 2 в кожного гравця. Кінь ходить літерою «Г» та може перестрибувати через інші фігури – свої та суперника. Слони або офіцери пересуваються на будь-яку кількість клітин по діагоналі. Так само і атакує. Ферзь або королева – одна фігурка, стоїть поруч із королем. Пересувається на будь-яку кількість клітин по вертикалі, горизонталі або діагоналі. Так само і атакує фігурки суперника. Король, незважаючи на його високий статус, ходить на одну клітинку в будь-якому напрямку. Король є предметом основної уваги суперника, а тому його потрібно усіма можливими засобами захищати. Ваш суперник у шахах всіляко буде намагатися поставити мат цій фігурці, а завданням гравця є одночасно контролювати безпеку свого короля та наносити атаки фігуркам суперника. Якщо ви атакуєте короля, то виголошуйте слово «шах». А якщо вже королю нікуди тікати, то це означає, що ви йому поставили мат. На цьому гра завершується та гравці тиснуть один одному руки. Якщо ви знатимете всі правила гри, то це ще не означає, що ви переможете. Кожен досвідчений гравець під час гри відпрацьовує свою тактику та стратегію. А ці набуті навички логічного мислення та уваги приходять із практикою. Тож починайте тренуватися вже зараз. Так. А я, мабуть, піду отак. Ти погрожуєш моєму конику. Треба щось вирішувати. Ой, друзі, давай, мабуть, друзям побажаємо мультику, да? Так. Ану, давай, оголошуй. Дивіться мультик і грайте у шахи. Так, друзі, обов'язково після мультику давайте приєднуйтесь до нас, а також приєднуйтесь до нас у наших соціальних мережах Facebook та YouTube, «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні. І грайте, і вивчайте з нами правила гри у шахи та приєднуйтесь до нас. А зараз ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. Бувайте! Бувайте! Так, що ж мені з коником робити?